управи, і ми під цим аморфом йшли наші козаки, військові, січові стрільці в 17-18 роках, воїни УНПА, і зараз йде українська армія. Сьогодні у нас день великої слави українського війська, і тому ми з вами вшановуємо пам'ять цим людям. Мітинг, присвячений покрові Божої Матері, створення Української повстанчої армії, створення українських збройних сил і героїв, які боролись минулі віки за належність України, вважаю відкритим.